Руслане, а ви згадали ось, допоки я читав своє шкільне меню? Так, да, от знаєте, такі великі котлети на всю руку, де ну, на 90% з хліба. Не знаю, чи були у вас такі. У нас було шкільне харчування, воно було домашнє за великим рахунком. Ну, за технологіями непромисловими готувалося. Щоб калорійно, ситно. І дешево. І дешево. І дуже дешево. Ну, це ще відголосок Союзу. Хорошо, в принципі, і сподіваємося, що вона запрацює, тому що в мене зараз діти вчаться, і я вам скажу, що навіть в київських школах харчування, яке сьогодні пропонують, це переважно снеки. Різного роду пиріжки, шоколадки, снеки. Воно не є повноцінним. А те харчування, яке пропонується не снеки, воно ну, не відповідає якості того, що можна давати дітям. І все ж таки було б добре, дійсно, щоб в школах було нормальне повноцінне харчування, тому що дитина, яка приходить зі школи, особливо там середні, старші класи, 4-5 годин вона має десь поїсти в обід. Тому що це інакше це шкодить дійсно безпосередньо здоров'ю і можливостям до навчання. Тому що голодна дитина, знесилена дитина, вона гірше, просто гірше буде навчатися, тому йде є правильна, сподіваюся, що вона буде реалізована. Реалізація вимагає не тільки там меню, вона вимагає переформатування серйозних інвестицій в кухні шкільній, тому що там треба змінювати обладнання. Ну, якщо ось міністр каже, там можна там і до 1000, так, здається, в синхроні, до 1000 позицій. Так, а технологічно це ж зробити, це ж не зварити картоплі і наслажити котлет. Можемо з міністром просто вийти в Києві і сходити в будь-який ресторан, в будь-який. Тобто так просто по букінгу зайди, подивитися, який ближче. І йому там скажуть, що незважаючи на те, що в нас може бути ось таке меню, реально ми готуємо таку кількість трав, можемо приготувати. Якщо в ресторані, взагалі, якщо в закладі харчування, мене мама 40 років в школі працювала, якщо в закладі харчування ось таке меню, то це страшний заклад харчування, в нього можна заходити. Тому що це означає, що те все заготовки, це не свіже готування. То, утримати ось таке меню, якщо ви колись таким бізнесом займалися чи цікавилися, в постійно свіжому стані, в активному стані, технічно неможливо навіть для комерційних закладів з високою ціною. Тому має бути ефективне меню. 3-4 позиції, але постійно свіже, без переморозок, без псування цих продуктів, без заготовок. Якщо ми хочемо, щоб це була здорова їжа. Дивіться, якщо я не помиляюся, то компанії, які постачають продукти, так, в ті ж самі такі школи, вони ж це все роблять на тендерних умовах. Да, правильно? І там теж величезна корупція. А ось тут ще один момент. Все-таки тендер передбачає і перемога в тендері найнижча ціна. Переважно так. Так, але тут харчування, дитяче харчування, і коли міністр охорони здоров'я Ляшко каже, так, що це має бути безпечно і все, то коли ми говоримо про продукти, то найнижча ціна – це не завжди оптимальна якість. Ну, це в кращому разі продукт з не дуже свіжий, в кращому разі. Якщо ми говоримо про фрукти, овочі якісь, в гіршому разі це продукт, який хімічно забруднений. Тобто ті продукти, які складніше продавати в інших місцях, з нітратами, з усім. Це дуже складна тема. Тобто це складна тема, яка вимагає величезної уваги. Це тема, в якій в освіті дуже серйозні корупційні ризики, відмиваються величезні гроші. Через тендери на шкільне харчування, тут це теж треба уважно відстежувати. Але шкільне харчування має бути. Якщо ми хочемо, щоб дітей було здоров'я, то обов'язково має бути передбачена можливість отримання в школі, купівлі в школі повноцінного обіду. Ось ми згадували про створення президентського університету, так? А тут про інший щабель освіти – школа. Нова українська школа була для багатьох подивом, так? Батьки там хапалися за голову, не могли зрозуміти, як це. Немає домашніх завдань, щось там граються. Не знаю, так, як у вас, і так далі, і так у нас далі. Тільки домашніх завдань. Просто вони не називаються домашніми завданнями. Тому що ти тепер береш на себе обов'язок виконання домашніх завдань, тому що не маєш репетиторів і всього іншого. Дитя, чим відрізняється нова школа від старої? Стара школа давала знання, нова школа збирається давати навички. І, умовно кажучи, для навички давати простіше. Там можна давати домашні завдання, дійсно, в теорії. Але рівень освіченості суспільства впаде, і він падає. Ми бачимо, які результати ЗНО. По 25% людей не може скласти математику і все рішення. Рівень освіченості падає. Рівень якості, відповідно, нашого трудового резерву, трудового потенціалу падає. І тому ми от перейшли на цю спрощену систему, яка дає навички. Людина може бути громадянином. Тобто вона знає, як користуватися гаджетами, вона вміє читати, писати, вона розуміється в наборі якихось соціальних сфер, але це не освічена повноцінна людина. Для наших з вами дітей цього недостатньо.
Тому ми наші з вами діти, ми вимушені їх доучувати до рівня знань, а не навичок, витрачаючи великі гроші на репетиторів, шукаючи кращі елітні школи, шукаючи інші вузи. Основна більшість українців, особливо які в малих містах, в селах, вони своїм дітям зможуть дати лише навички, які прирікають більшість з них на дуже невисокий діапазон соціальних кар'єр. І ось тут в розрізі тих напрямків, яких навчатимуть в президентському університеті, якщо він буде створений або коли він буде створений, побачимо, так, там же ж ідуть нанобіотехнології, там іде кібер теж спрямування. Ну, тобто речі досить такі серйозні. А це, якщо там нанобіотехнології, це серйозні знання, відповідно. Це передусім хімії, фізики, математики і всього іншого, да. То, а чи буде змога вступити по трапу? Лабораторну базу треба будувати, технічну базу. Тобто не корпус університету красиво, але цими спеціальностями неможливо володіти в аудиторії. Ну, цими спеціальностями можна володіти в лабораторії. Так, але якщо діти не будуть, мовно кажучи, знати якусь базу, да, тої самої хімії, фізики. Це буде елітарний вуз. Якщо він буде побудований, це буде елітарний вуз для еліт у будь-якому разі. Що варто було б змінювати загалом в системі освітки шкільній? Варто, мені, на мою думку, все ж таки більше додавати комплексу знань. Тобто, все ж таки, освіта, рівень освіченості українців, взагалі, на пострадянському просторі, був надзвичайно високий. Ми не змогли використати цей освітній потенціал для розвитку нашої країни, але це проблема управління, а не проблема освіченості. Тобто, нас, з трактористом і з дояркою можна було обговорити серйозні питання соціально-політичні. Людина була освічена. Зараз буде абсолютно не так. Потрібно додавати більшого компетенту знань, причому зберігаючи, звичайно, навички, але навички не такі, які зараз даються в школах, а навички професійно-технічного характеру, щоб людина після шкіл мала хоча б чітку професійно-технічну орієнтацію, розуміла, хто хоче стати астрономом, хто хоче стати, не знаю, водієм, тобто додавати цього компетенту.